Диалог Украины с Россией по газу стал значительно проще. Об этом заявил глава правления «Нафтогаз Украины» Андрей Коболев во время интервью на Пятом канале. Коболев пояснил, что ранее эта тема была очень политизирована и переговоры были тяжелыми. Но за прошедший год многое изменилось, и теперь это исключительно коммерческие диалоги. Также Коболев объяснил, «Газпром» больше не монополист для Украины. «Нафтогаз» перестраховался, сделав диверсификацию, то есть закупая газ у нескольких поставщиков. Змогли диверсифікувати постачання газу, і саме зменшення цін, і саме той факт, що зараз російська сторона телефонує нам і пропонує, давайте ми дамо знижку, давайте ми будемо продавати вам газ, стало результатом саме диверсифікації. Ми відносно відкрито повідомили російських колег про те, які умови нам потрібні для того, щоб газ був конкурентний, і що треба робити, щоб ми відновили придбання цього газу. Наприклад, в грудні Україна не імпортувала російський газ і зараз не імпортує. Тобто ми чекаємо на те, чи будуть наші пропозиції комерційні сприйняті позитивним шляхом.